отже, ні дня без зашкварів від нової влади, і в мене таке складається враження, що треба сидіти цілими днями біля комп'ютера і записувати нові і нові влоги на тему того, що ще учварили наші нові слуги народу. Обшуки на 1+1, безумовно, збурили все суспільство, і багато хто говорить про те, що це наступ на свободу слова, обмеження діяльності засобів масової інформації. Безумовно, з новим президентом такі ризики посилилися. Але все ж таки, я маю свою версію подій, пов'язану в тому числі із економічними і соціальними проблемами в Україні, а також на підставі того інсайду, який я маю з коридорів влади. Отже, ви отримуєте сьогодні ексклюзив від мене, можна сказати, all exclusive від мене, і все, як положено all exclusive, буде все по-багатому, буде у нас і сніданок, і обід, і вечеря, і безумовно все це дійство завершить шоу аніматорів, і все це ви побачите в цьому відео. Отже, що у нас сьогодні на сніданок? А на сніданок у нас стислий огляд економічної ситуації в Україні, яка насправді є катастрофічною, і всі, напевно, помітили повідомлення Міністерства фінансів України, що лише у січні 2020 року український бюджет недоотримав 14 мільярдів гривень. З планом понад 50 мільярдів гривень ми недоотримали фактично третину цього плану. Я не буду вам нудити і читати лекцію на тему, що сталося в економіці України в четвертому кварталі минулого року, що фактично і ВВП полетіло, і промвиробництво впало, і сільського господарства виробництво, і в будівництві ми спостерігаємо повну кризу. Ці всі дані є. Факт лише один, що нинішній уряд, суючи по плівкам Гончарука, не просто зневажливо ставиться до президента України, а економічний блок уряду просто не знає, що в цій ситуації робити їм з економікою далі. Якщо нічого в Україні не робити, то ми прийдемо до ситуації, якщо за перший місяць ми доотримали 14 мільярдів, то в березні, в квітні, травні в уряду не буде коштів виплачувати заробітні плати бюджетникам, вчителям, лікарям, освітянам, працівникам культури, соціальної сфери тощо, не буде зарплат на пенсії, не буде виплат по субсидіям і по соціальним допомогам. Тож уряду треба щось робити. І безумовно, уряд не знайшов нічого кращого, як правильно позичити чергові гроші у Міжнародного валютного фонду. Але кошти Міжнародного валютного фонду – це не все. Є кошти ще Європейського Союзу, про що сказав прем'єр-міністр України, що Європейський Союз виділив 500 мільйонів доларів на підтримку реформ в Україні. 500 мільйонів – це близько 13 мільярдів гривень, які можуть прямо поступити в бюджет України. Але є одне але. Кошти Європейського Союзу будуть виділені лише у випадку підписання угоди з Міжнародним валютним фондом і виділення коштів від Міжнародного валютного фонду. Отже, коло замкнулося. Міжнародний валютний фонд і його вимоги. І це вже переходимо до обіду. Отже, на обід Міжнародний валютний фонд просить Україну виконати ряд пунктів, ряд домовленостей, які і відкриють шлях до коштів Міжнародного валютного фонду та Європейського Союзу. Багато хто говорить з аналітиків про необхідність продажу землі, боротьби з корупцією, інших структурних маяках. Це безумовна правда, але і інша правда полягає в тому, про що мовчить нинішня влада, це про стурбованість Міжнародного валютного фонду, ситуації в Україні і впливом на цю ситуацію олігархів. Зверніть увагу на прес-реліз Міжнародного валютного фонду після перебування в Україні ще в вересні 2019 року, через 4 місяці після того, як президентом був обраний Володимир Зеленський, і через місяць після призначення нового уряду Гончарука. Подивіться, в трьох абзацах
комюніке Міжнародного валютного фонду двічі згадана про тенденції, які посилилися з приходом нової влади, з тенденціями про посилення впливу олігархів на економічні і політичні процеси в Україні. Перекладаючи на звичайну мову, Міжнародний валютний фонд нам прямо говорить, що ні МВФ, ні Європейський Союз не дадуть нам більше кредитів і не будуть допомагати Україні. Бо Україною сьогодні керує не влада, керують сьогодні Україною олігархи. І влада знає про це і знає ці меседжі від МВФ. Саме тому для отримання кредитів вони вчора нам показали і продемонстрували, і подали. А отже, і вечеря нам була подана вчора у вигляді шоу, як провладне СБУ проводять обшуки у олігархічного телеканалу 1+1. Мені це нагадало дуже веселу історію, коли господар світу заходить на кухню і хоче поборотися з тарханами. Він тримає тапок в руці, включає світло і бачить, як таракани розбігаються в різні сторони. І тут включаються камери, софіти, і господар говорить з пафосом у камеру: «Подивіться, яка чиста кухня, жодного таргана. Я незалежний у своїх діях, я незалежний від тарганів, я дійсно, справді, незалежний лідер нації». Хлопається хлопушка, всі кричать «Браво, біс!». Отже, ми стали свідками зйомок чергового сезону телесеріалу «Слуга народу» під назвою «Незалежний». А завершила вчорашнє шоу влада виступами аніматорів. Ну, клоунами по-нашому. Це деякі блогери, які працюють сьогодні на офіс президента, які вчора розмістили пости і навіть ціле відео записали про те, який президент України у нас незалежний від олігархів, як він рішуче бореться з цими олігархами. Сидів вчора, дивився на це і просто реготав. І сам собі думав, цікаво, а скільки зараз коштує знятися в епізодах серіалу «Слуга народу»? І саме цей сезон телесеріалу «Слуга народу» хочуть сьогодні продати Міжнародному валютному фонду і Європейському Союзу і взяти у них кошти. Але, шановні друзі, на Міжнародний валютний фонд і Європейський Союз не такі дурні. Вони не дивляться серіали, вони дивляться за реальними діями, що робиться в українських судах, і як українські суди приймають рішення на користь олігархів сьогодні, бо МВФ і ми чітко знаємо, світло виключиться, і таргани знов набіжать в ту саму кухню. Далі буде. Підписуйтесь, поширюйте, коментуйте. І знайте, епоха бідності справді закінчилася, але для них, не для вас. Па-па.